Вітаю вас в ефірі «Меморандум» латинською «Те, що варто пам'ятати». Ми говоримо те, про що ви не прочитаєте в газетах. Минулі вихідні принесли аж дві сенсаційні новини, які б мали викликати повний фурор у Митному Союзі. Але їх чомусь майже ніхто не помітив, навіть у Митному Союзі. Ніхто не помітив, а от ми помітили. Тож сьогодні ми поговоримо про те, як лише протягом останніх вихідних Митний Союз міг би стати могутньою інтерконтинентальною імперією від близького до далекого Сходу. Що ж це за новини такі, запитаєте ви? Розповідаю. Позавчора в південно-корейському Сеулі проходила міжнародна конференція високого рівня під назвою «Глобальне співробітництво в еру Євразії». Говорили про економіку, кризу, глобалізацію, інтеграцію, технології. Коротше, було нудно. Аж доки на трибуну не вийшов перший віце-прем'єр-міністр Киргизької республіки Джоормат Оторбаєв. Цей вирішив на дрібниці не розмінюватись і сходу запропонував Японії та Південній Кореї, щоб ви думали, вступити до Митного Союзу. Нагадую, Японія та Південна Корея – найвисокотехнологічніші країни світу. Тож я так собі і уявляю картину, як після отакої от киргизької пропозиції очі маленьких японців та корейців робляться великими, круглими і починають лізти на лоба. Адже в їхньому уявленні вступити в Митний Союз означає закинути подалі свої айпади та айфони і почати пити горілку з ведмедями та грати на балалайках. А у бізнесі – облишити високі технології і почати перевозити контрабандою у матрьошках ікру, героїн та ядерні боєголовки. Тож не дивно, що Японія та Південна Корея ніяк не відреагували на щедру пропозицію першого киргизького віце-прем'єра. Вони, певно, ще й досі у ступорі. Це було у Сеулі, на південно-східному краю Азії. А от з іншого краю Азії, з Близького Сходу, прийшла схожа новина, тільки з точністю до навпаки. Там готовність вступити до Митного Союзу висловила, хто б ви думали, Сирія. Точніше, було це у Москві, куди приїхав сирійський віце-прем'єр Кадрі Джаміль. Так от, цього Джаміля Кремлю навіть кадрити не довелось. Навпаки, він сам почав кадрити росіян, мовляв, хочемо в Митний Союз і все тут. Але, якщо правда, особливої сенсації в цьому немає. Готовність вступити до Митного Союзу офіційний Дамаск висловив ще в лютому цього року, саме тоді, коли Асаду запахло смаженим, тобто бомбардуванням з боку Штатів та їхніх союзників. Звісно, з метою принести демократію, мир і стабільність в роздерту громадянською війною Сирію. Саме тоді, щоб знайти хоч якусь підтримку і якусь кришу, Асад і звернувся до Путіна, мовляв, а не махнуть ли нам, друг Володя, к тібе в таможений союз? А міжнародної підтримки в Сирії, до речі, ніякої, окрім Ірану, який розуміє, що після Сирії дійде черга до нього. Адже Сирію навіть свої ж брати-мусульмани вигнали з Ліги арабських держав. Коли я кажу «брати-мусульмани», мається на увазі не партія «брати-мусульмани», а просто «брати-мусульмани». Що дивно, російські засоби масової інформації, які в таких випадках починають бити себе в груди, мовляв, «Вот она, Великая Росія! І не просто Росія, а матушка Русь!» Так от, російські засоби масової інформації чомусь тему от таких от унікальних киргизько-сирійських пропозицій не роздувають. Хоча, припустимо, з киргизами все зрозуміло. По-перше, хто такий Джоормат Оторбаєв, навіть якщо він і перший віце-прем'єр? По-друге, не всі росіяни знають, де та Киргизія знаходиться. По-третє, Киргизія не є членом Митного Союзу. Вона лише нещодавно подала заявку на вступ, і лише в листопаді цього року заявка начебто має бути розглянута позитивно. Ну і посудіть самі, Киргизія робить пропозицію Японії та Південній Кореї. І хоча це навіть в ім'я Великої Росії, все одно це якось не солідно. Не відчувається в цьому істинного величия. Ну, ще й насміх можуть підняти. А от чому російські ЗМІ не говорять про Сирію, тут складніше. Адже Сирія для Росії – це серйозно. Тому тут два варіанти. Перший. Сирійський віце-прем'єр зробив заяву вчора, у вихідний. А у вихідні, як звикли гадати, росіяни п'ють горілку з ведмедями і грають на балалайках. Тому просто не встигли відреагувати належним чином на сирійську пропозицію. Треба глянути сьогоднішні новини з Москви. Можливо, там щось буде. До речі, росіяни, не ображайтесь на ведмедів та горілку. У нас п'ють не менше. І не те, що з ведмедями, а ще й з розовими слонами. Але повернемось до Сирії. Як на мене, більш вірогідною відповіддю на питання, чому російські ЗМІ не захлинаються від захвату, що Сирія готова вступити до Митного Союзу, є така. Реальність здійснення такого плану становить трішки менше, ніж нуль.
Причому Сирія може б і хотіла вступити до Митного союзу в рамках Євразес. До речі, Митний союз офіційно мовою оригіналу так і називається – Таможенний союз в рамках Євразійського економічного сообщества. Але чи потрібні такі проблеми Росії? Тим більше, що з 2015 року Євразес, тобто Євразійське економічне співтовариство, має перетворитись на більш серйозне міждержавне формування – Євразійський економічний союз з єдиним не лише митним та економічним, а й, увага, військовим простором. Чи потрібен цьому простору такий головний біль, як Сирія? Відповідь очевидна. Навіть при тому, що готовність вступити до Митного союзу висловила нещодавно Вірменія, що теоретично зближує російсько-вірменсько-сирійські кордони. Ну, звісно, якщо якимось дивним чином переструбнути через Грузію і Туреччину. Але це все одно нічого не змінює. Росія і без того успішно розігрує сирійську карту у протистоянні з Заходом. А брати на себе зайві зобов'язання воно їй треба. І це при тому, що саме напередодні візиту у Москву свого віце-прем'єра Сирія зробила хід конем. 50 тисяч сирійських християн звернулись до російського МЗС з проханням надати їм друге російське громадянство. Не задля того, щоб переїхати, а щоб відчувати себе захищеними з боку великої Росії. Сирія таким чином намагається тонко зіграти на почуттях православних віруючих, але це навряд чи спрацює. Справа в тому, що є прецедент. 2 роки тому з таким же проханням до Росії звернулись понад 20 тисяч косовських сербів, щоб захиститись від агресії албанців. Кремль довго розглядав це питання і в результаті безстрашно направив братам-сербам гуманітарний обоз із сухими пайками та простирадлами. На цьому і скінчилася допомога братньому народу. Це був меморандум латинською «Те, що варто пам'ятати». Ми говоримо те, про що ви не прочитаєте в газетах. Якщо вам є що додати, з чимось погодитись або ще краще не погодитись, шукайте профіль Влад Войцеховський на Фейсбуці. Там же ви знайдете і текстовий варіант нашої програми. На все добре. Побачимось.